Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про велосипед, який ми буквально 2 дня назад собрали. Trek 3700, кастомна його версія, тому що цей велосипед повністю собраний із різних запчастей. Тобто це не стокова комплектація велосипеда. Ну, сначала, наверное, расскажу вам чуть-чуть про трансмиссию. Передние шатуны Stout, передняя перекидка Shimano Altus, задняя перекидка Shimano Alivio, кассета Sunrace и монетки тоже шимановские на 8 скоростей. В принципе, такая трансмиссия. А дальше перейдем до колес. Колеса Rock Rider, пистонирование обода и втулки на промподшипниках. Крутятся без закусываний, без всяких люфтов, просто шикарный накат. Резина Maxxis DTH. Несмотря на те, що вона така слікового стиля, вона катить хорошо і по ґрунту нормально держить, і по асфальту у неї дуже хороший накат. Вілка RST Gila достаточно мягка. Ці вілки вони зустрічаються різні в плані своєї роботи. Бувають такі жорсткі, вроді би та сама Gila, а вона взагалі не працює. То ця вілка реально працює мягко. На ній комфортно кататися по городу, комфортно кататися по лісам, по полям. Вона нормально отрабатує неровності. Вілка непогана. Вот. Ну, тут все просто. Гріпси, руль, винос Bontrager, сідуха Bontrager, тормоза гідравлічні Tektro, ротора тоже Tektro. Ну, тормозить замечательно. Ручки не проваливаются, нема никаких там завоздушенностей, ничего прокачивать не надо, реально тормоза хорошо работают, без всяких нареканий. Сейчас велосипед покажу вам с другой стороны. Вот так вот вел выглядит с другой стороны. В принципе, практически ничего не поменялось. Вот так выглядят калиперы и ротора тормозов. Покажу вам ближе. Ну вот, в принципе, такий велосипед, больше про него рассказывать нечего. Только кататься и наслаждаться.